ранком, станом на 9 годину, у нас ніч пройшла тихо, мирно, спокійно саме на території міста. Ми сподіваємося, що надалі так і буде, завдячуючи нашій поліції. Я скажу, що подякую всім смілянам, тому що не було ні фактів мародерства, ні фактів ніякої злочинності, ні фактів розбіїв, нічого за ніч не відбулося. Крім того, поліції нам допомагає наша територіальна оборона, називаємо її так, добровольчі батальйони. Хлопці записалися вже більше 100 осіб. Ми займаємося... Якщо можна, люди питають, де записуватись можна? Це військкомат, перш за все, да, якщо є необхідний перелік документів. А взагалі в нас в міській раді на першому поверсі знаходиться добровольчий батальйон територіальної оборони. Завжди сидить там людина, яка пише на список прізвища, ім'я по батькові, хто має бажання, потім ці списки будуть передаватися в військкомат. Звичайно, там буде проходити якась комісія, медична комісія, перш за все, потім буде підписаний контракт, а вже потім буде видаватися зброя. Тому що багато людей запитують про те, що чи дадуть нам просто зброю. Просто так, звичайно, зброю нікому не дадуть. Буде підписаний контракт, буде людина перевірена відповідними службами, а потім уже буде видаватися зброя. Сьогодні хочу зазначити, що на наш батальйон Черкаського району вже прибула зброя. Сьогодні відповідним людям буде вона роздана. Вже хлопці будуть у нас охороняти і на території міста вже будуть зі зброєю. Вчора ми обладнали за день перший блокпост. Це в мікрорайоні Загребля через нашу дамбу. Цілодобово здійснюється охорона блокпоста. Крім того, добровольчими батальйонами здійснюється цілодобова охорона об'єктів критичної інфраструктури. Це, зокрема, водоканалу, це, зокрема, енергопостачання. Ніяких диверсій протягом доби не відбулося, на ранок ситуація спокійна. Хотів би, перш за все, повідомити смілянам і повибачатися. Сьогодні є деякі збої з громадським транспортом. Поясню чому. Тому що наші перевізники, не тому що вони там бояться чи не схотіли, наші перевізники, вони відгукнулися на те, що потрібно доставляти військовослужбовців, які призвані за першою хвилею. І вчора з військкомата було відправлено 8 автобусів, да, на місця дислокації. 8 автобусів було вчора відправлено, сьогодні відправляються автобуси, тому перевізники підставили плече і вони відправляють. Тому тимчасово, ну, будуть збої із перевезеннями. Крім того, ми вчора о 10-й годині в зв'язку, знаєте, перестрахуватися. Ми відключили ліфти з 10 до 6 години. По всім житловим будинкам відключили на всякий випадок, тому що, не дай Бог би що, щоб ніяка людина не застрягла, нічого не відбулося. Ну, слава Богу, все пройшло тихо, мирно. Тому на цей період військового стану ми будемо все ж таки відключати. Відновили повністю вчора зовнішнє освітлення по всьому місту, яке працювало всю ніч, не по графіку, а всю ніч. А люди навпаки питали, чому не вимикають, адже в інших містах радять вимикати, щоб не заважати. Я вам скажу, що ті міста, ті регіони, ті райони, які знаходяться в критичній ситуації, в військовому стані, це, зокрема, там Київська область, Херсонська область, Чернігівська область, Сумська область, Харківська область і інші області, по кожній області йде відповідні рекомендації. В тому числі і по нашій області відбулася відповідна рекомендація. Чому ми не вимкнули світло? Тому що не було відповідної загрози на ніч, да? Тому ми не вимкнули для кращого реагування поліції і добровольчих батальйонів, для кращого виявлення диверсійних груп, для кращого реагування взагалі. Тому ми і світло не вимикали. Буде відповідна вказівка, буде відповідне реагування. Сьогодні ми облаштовуємо разом з Балаклеївською ОТГ ще один блокпост на межі села Константинівка та міста Сміли. Буде він сьогодні протягом дня обладнаний. Ну, в принципі, коротко все, ситуація спокійна. Люди питають, чому, коли було відомо про напад, не робили нічого для захисту людей? І де взагалі бомбосховище, в якому вони стані, чи перевірили їх, і чи є туди доступ до людей? Дивіться, на вчорашній день всім бомбосховища, які на території міста, які розміщені список на сайті Смілянської міської ради, всі вони вчора відчинені. Примусово чи добровільно, всі абсолютно бомбосховища відчинені. Я хотів би повідомити людей, вчора було 1000 там дзвінків, я вибачаюсь, перш за все, я не можу відповідати на всі повідомлення, я не можу відповідати на всі дзвінки. Але хотів би зазначити, що бомбосховища, реагування, щоб добігти до бомбосховища, є максимум 1 хвилина.
Якщо прилітає якийсь снаряд або ракета, ми повинні відповідно сховатися в приватному секторі або в свій відповідний погріб, або в житлових будинках у відповідний підвал. До бомбосховища, як би ми того не хотіли, я звідси навіть до бомбосховища, до будинку культури, де є бомбосховище, я б хотів би, я не добіжу. Тому що у нас на реагування є до одної хвилини. Можливо, є люди, які хочуть заздалегідь тут там розміститися. Ситуація, нервова система у кожного різна. Да, ситуація з бомбосховищами, я ж не скриваю, вона у нас незадовільна. Да? Тому що у нас бомбосховище, яке знаходиться в центральній частині міста, це за будинком культури, там є бомбосховище, там є електроенергія, відповідно, звичайно, немає ні води, ні каналізації. Всі інші бомбосховища знаходяться відомчі. Це на об'єктах залізниці, на машинобудівному заводі, на цукровому заводі, на заводі радіоприладного заводу, медико-санітарній частині, в нашій лікарні, в Шевченківській лікарні. Це відомчі бомбосховища, які розраховані для розміщення працівників або людей, які знаходяться на тій території. Звичайно, ми з усіма керівниками проговорили, з керівниками лікарень, з психлікарнею, з керівником машинобудівного заводу, з радіоприладу, з залізницею, про те, що якщо люди будуть бажати, звичайно, вони матимуть доступ. Крім того, хотів би зазначити, що у нас нова будівля, яка будується по вулиці Кондратюка, це суд наш, да? Ну, по тій вулиці, де знаходиться військкомат. Вчора дзвонив мені керівник, він також каже, що там є охорона, там є освітлення. Люди також можуть скористуватися цим бомбосховищем, буде надано безперешкодний вільний доступ до цього бомбосховища. Хочу звернутися до містян ще з одною проханням. Якщо ви бачите якихось відповідних чи невідповідних осіб, якихось диверсійні групи, зокрема з червоними пов'язками на рукаві, на плечі, будь ласка, повідомляйте відповідно на 102, і поліція разом з службою безпеки буде виїжджати і перевіряти цих людей. Підозрілі автомобілі, підозрілі люди, люба інформація важлива, люба інформація сьогодні нам потрібна. Самим ніяких кроків не вживати? Самим, ну, в жодному випадку самим ніяких кроків не вживати, тому що, ну, всі ж ми хочемо миру, добра, і я не знаю, як воно відбудеться. Краще повідомити поліцію, поліція знаходиться, скажімо так, в руж'є, цілодобово вони працюють, декілька у нас мобільних груп, якщо не поліція, то територіальна оборона. Сьогодні ми за ніч виїжджали декілька разів, було деякі непідтверджені факти, але ми їх перевірили. Хлопці виїхали, перевірили, все в порядку, все нормально. Вчора Верховною Радою було прийнято відповідну постанову про те, що діє комендантська година не на всій території України, а в деяких областях, в тому числі і Черкаської області. Я хотів би звернутися до містян про те, що з 10 до 6 години дійсно діє комендантська година. Без потреби і взагалі не виходити з 10 до 6 години. Для чого ця комендантська година? Перш за все для виявлення диверсійних груп. Чому? Тому що люди, які ходять після 10, в основному диверсії відпрацьовуються вночі. Я не буду всього говорити, що є в нас в Черкаській області, не маю права, да? Але скажу, що з 10 до 6 години диверсійні групи були. Тому і поліція просить, і введено в Верховною Радою комендантську годину з 10 до 6 години. Ніяких перепусток видавати міський голова будь-кому не буде. Да? У нас відпрацьовують територіальна оборона буде відпрацьовувати, поліція буде відпрацьовувати. Ця ніч, ще раз повторюсь, пройшла спокійно. Крім того, хотів би зазначити про роботу комунальних підприємств. Комунальні підприємства працюють без збоїв. Це, зокрема, підприємство комунальних по вивезенню сміття, це підприємство КП «Водгео». Зазначена там фейкова інформація в Фейсбуці, да, про те, що через 2 години не буде води. На сьогоднішній момент офіційно такої інформації ми не маємо. Водопостачання у нас є, вона поки що буде, електроенергія у нас є, поки буде електроенергія, поки буде водопостачання. Ніяких ні поривів, ні поломок, нічого немає. Запаси води є, вода не скінчиться. Люди вчора запаслися, був великий забір води, але на сьогоднішній день все відновлено, у нас рівні води відповідні. Тепломережа також працює в штатному режимі. Дійсно, об'єкти критичної інфраструктури зараз знаходяться під охороною, під особливим наглядом. По підприємцям хочу подякувати підприємцям, тому що вчора деякі вже відгукнулися. Це, зокрема, торгові марки наші, які знаходяться, і Сільпо, і Делікат, і Наш Край, і АТБ. Вони вчора забезпечили необхідними першими продуктами харчування, які необхідні були для нашої територіальної оборони. Це чай, печиво, консерви. Зараз ми складаємо списки, які необхідні нам на 3 доби, мінімум на 100 осіб. Можливо, будемо звертатися
і до містян, для того, щоб у нас був необхідний запас якихось продуктів. Звичайно, там не потрібно сирі макарони, скажу так, сира там гречка, сирі крупи, а якісь такі продукти, щоб можна було накормити людей хоча б бутербродами, вони необхідні. Тому що і блокпости працюють, і відповідно тут хлопці знаходяться, і будуть в теробороні. Сьогодні ми в військкоматі розміщували близько 40 осіб, які вчора не відправили, залишили на ранок. Сьогодні в 9 ранку у нас відправка, тому вчора ми людей покормили, нам необхідно буде людей годувати мінімальним запасом продуктів. Вчора були великі черги в магазини, в банкомати. Чи наразі є в банкоматах гроші, щоб люди могли знімати? Чи працюють всі магазини, аптеки? Чесно, за банкомати не скажу. В черзі не стояв ні вчора, ні сьогодні. Не виходив майже з кабінету, тому за банкомати не скажу. Продукти харчування, наскільки мені відомо, вже запаси відновлені. Можливо, чогось там і немає, але в більшості випадків все необхідне є. На заправках, на автозаправках ажіотаж спав, пальне є. До речі, з паливно-мастильними матеріалами ми вчора провели ряд нарад із керівниками автозаправочних станцій, які доставляють, і з нафтобазою. Домовились про те, що в необхідній кількості паливно-мастильні матеріали будуть. Я зазначав, що на комунальних підприємствах створені запаси, але є в нас служба ДСНС, у нас є служба поліції, у нас є інші відповідні служби, в тому числі територіальна оборона. Ми не знаємо, як сьогодні пройде день, як сьогодні пройде ніч, що буде завтра, післязавтра. Тому ми необхідні запаси вже створили. З автозаправними станціями переговорили, вони залишили під нас відповідний запас палива. І ми зараз із аграріями, з великим бізнесом, середнім бізнесом проводимо ряд переговорів, щоб розмістити цей запас палива в різних місцях, не в одному місці його скупчувати, а в різних місцях розмістити, щоб на всякий випадок були ми застраховані. Тому, шановні містяни, сирени люди почують, раптом буде обстріл. Я хотів би зазначити з приводу сирен, щоб містяни зрозуміли. Не Ананко включає кнопку сирена, ні хтось з працівників виконавчого комітету не включає кнопку сирена. Є відповідні служби, відповідне реагування. Відповідні служби, відповідне реагування, приходить сигнал сирена, скажімо так, з міста Черкаси. Коли місто Черкаси буде відповідна загроза і відповідні служби, я навіть на своїй посаді, я не знаю про переліт там ракет, про переліт якоїсь авіації, про переліт якоїсь, я узнаю, тобто, можливо, військові керують. І за необхідності вони вмикають сигнал сирени. За необхідності він буде, звичайно, вимкнений. Тому ще раз зазначу, необхідно сховатися в укриття, яке можливе, забезпечити, можливо, людей пенсійного віку, допомогти. Підставити плече, підставити руку, в кому яка треба допомога. У нас вчора було масово, люди їхали з Харківської області, з Сумської області. Ми їх вчора максимально розміщали в готелях нашого міста. Подякував хотіти підприємцям готелів. В комунальному нашому готелі розміщували людей, які з відповідальністю віднеслися, максимально віддали номера безкоштовно. Крім того, люди готові були спати, вибачте мене, і на полу. Ми забезпечили вчора матрацами відповідні заклади. На матрацах люди спали, переночували. Деякі залишаються тут, деякі їдуть далі, деякі хтось повертається. Тобто, якщо це людина... ті, що тікають від війни. Це ті, що тікають від війни. Це, зокрема, багато було вчора з Харківської області, багато було з Сумської області, з Києва. Багато людей просто тікають від війни, тому всі, які залишалися, ми максимально підставляли плече, ми розмістили в готелі «Сміла» і в інших готелях, ми розміщували вчора людей. Люди відповідально віднеслися, тому дякую цим підприємцям, які підставили плече. І хотів би звернутися до містян. Зберігаємо спокій, миру нам всім, впевненості, нас враг не переможе. Подякувати Збройним силам України, хлопці просто молодці, вони всі герої. І остров Зміїний вчора прикордонники показали, що вони дійсно герої. І всі, які захищають нас на передовій, і не тільки на передовій, а в тилу. Дякую вам, Збройні Сили, а смілянам миру, злагоди, добра,